Здравствуйте, дорогие зрители! Зараз я вам розкажу про життя учасників проекту після проекту. Та се Альона більше не пара. Холостяк Артем поміняв Каріну на іншу і навіть заявив, що любить її. Пристрасті киплять між Ігорем та Інною. Та хто з учасників наважиться на одруження прямо в студії постшоу, дізнаємось уже зовсім скоро. Напишіть, будь ласка, яка пара вам подобається найбільше. Жду от вас пальчики вверх, і до нових встреч!